Декілька днів тому всі інформаційні видання Закарпаття облетіла новина, нібито у бюветах Шаяну повністю зникла вода. І сталося це через буріння ще одної свердловини. Та, як виявилося, ця інформація не відповідає дійсності. Як розповів вишківський селищний голова, фейкова новина про відсутність води у Шаяні одразу облетіла майже всю Україну, що ледь не призвело до зриву туристичного сезону у майбутньому. Тож довелося негайно робити все можливе для спростування цієї інформації. Тому пішли дзвінки від підприємців, власників готелів, що люди дзвонять з усієї України, вже відмовляються від заброньованих місць, поза як у вас немає води. Нонсенс вищої марки. Є карантинні обмеження, в результаті яких взагалі припинена робота всіх готелів, всіх садиб, які приймають туристів. І в зв'язку з цим всі комунікації, всі, які постачають мінеральну воду, вони само собою що відключені. Ця інформація була активно підхоплена у соціальних мережах, однак, на щастя, вона жодним чином не відповідає дійсності. Це фейковий вкид інформаційний, який жодним чином не підтверджується. Вже опублікували ряд спростувань, зокрема і голова Вишківської селищної ради продемонстрували на відео той факт, що джерело працює, жодних перепон чи перешкод немає. Вишківський селищний голова каже, одразу після завершення карантинних обмежень воду у бюветах Шаяну буде відновлено і просить жителів Закарпаття з розумінням ставитися до цієї ситуації.